Посли ЄС продовжили санкції проти оточення родини Януковича. Фонд енергоефективності презентував уряд на меті євростандарти для ОСББ та приватних осель. Паралімпійська збірна України вирушає до Пхьончхана. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадієв. Вітаю. Війна на Донбасі, звільнення заручників та політв'язнів у Росії, резонансні розслідування, реформи в державі та президентський відпочинок на Мальдівах. На всі ці питання сьогодні відповідав Петро Порошенко у рамках великої прес-конференції «Виклики 2018». Зокрема, президент зазначив, що за умов ефективної роботи Верховної Ради та коаліції не бачить сенсу у позачергових парламентських виборах. Ну, а щодо своєї участі у наступних президентських, сказав, що визначить коли кампанія почнеться. Також Порошенко висловив сподівання, що вже до кінця цього тижня буде звільнено ще двох заручників із полону бойовиків. Глава держави анонсував переформатування військової операції на Донбасі і повідомив, що за кілька тижнів очікується перша поставка зброї зі Сполучених Штатів. Насамперед йдеться про антиснайперські комплекси, а єдиним способом зупинити війну Порошенко вважає розміщення на Донбасі миротворчої місії ООН. Присутність миротворців – це не просто розведення сторін. Це для нас неприйнятно. А миротворці мають діяти на всій окупованій території. Перше, до чого це призведе? Росія вимушена буде вивести свої окупаційні війська. Бо світ буде бачити, і ніяк не можна цього пояснити. Друге, миротворці зможуть роззброїти незаконні збройні формування. Третє, миротворці можуть взяти під контроль неконтрольовану ділянку україно-російського кордону і зупинити інфільтрацію російських військ, російської озброєння на окуповану територію. Четверте, Україна зможе відновити свої гуманітарні місії, бо на окупованій частині зараз є гуманітарна катастрофа. Ну, а тим часом ворог продовжує інтенсивно обстрілювати позиції сил АТО. Цієї ночі поранено одного українського бійця. Протягом доби бойовики відкривали вогонь 7 разів. Усі атаки на Луганському напрямі. В районі Світлодарської дуги окупанти 4 години гатили з мінометів різних калібрів. А ще з гранатометів та зенітних комплексів. І загалом випустили понад 200 мін, 150 з них по селищу Луганському. Зараз українські військові з'ясовують, чи є руйнування будівель та жертви серед цивільного населення. У Мінську сьогодні чергове засідання тристоронньої контактної групи. Найголовніші питання – це звільнення заручників та дотримання тиші на Донбасі. Крім того, тривають переговори щодо пошуку загиблих і зниклих в районах бойових дій. Українська сторона запропонувала створити для цього спільну групу з представників Червоного Хреста, України, Росії, а також окупованих Донецька та Луганська. Цю ініціативу Москва поки що блокує, так само, як і відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганську. Законопроект про національну безпеку сьогодні зареєструвало у Верховній Раді. За словами спікера Андрія Парубія, документ надійшов з адміністрації президента. Наразі його має розглянути профільний комітет і надати свої висновки. Нагадаю, на початку лютого міністр оборони США Джеймс Меттіс закликав Україну якнайшвидше ухвалити цей закон, який гармонізує співпрацю України і НАТО та містить важливі положення про запровадження цивільного контролю над сектором безпеки і оборони в країні. Цей законопроект є безумовно пріоритетним, і я невідкладно направляю його на розгляд комітету профільному і даю доручення невідкладно його розглянути. Цей закон надважливий в час, коли Україна бореться з російською агресією. Він важливий нам як для реформи сектору безпеки, так він і важливий для важливого суттєвого кроку на нашому шляху до НАТО. Посли Євросоюзу продовжили санкції проти сім'ї Януковича. Кого бракує в списку, про це і не тільки далі у нашому міжнародному огляді.
Законопроект про співпрацю США та України у сфері кібербезпеки внесли до американського сенату. Про це повідомило посольство України в Сполучених Штатах. Згідно з проектом, Америка допоможе Україні посилити захист комп'ютерних мереж органів державної влади, а також стати незалежною від російських інформаційних технологій. Палата представників уже підтримала проект 3 тижні тому. Після схвалення сенатом документ має підписати президент США. Американська розвідка отримала вагомі докази про втручання росіян у виборчі системи щонайменше в 7 штатах. Про це повідомляє телеканал NBC News. За їхніми даними, 2016 року під час передвиборчої кампанії російські агенти зламували державні сайти і проникали в бази даних реєстрації виборців. Перевірити інформацію доручив попередній президент Барак Обама в останні дні перебування на посаді. Розслідування тривало в повній секретності. Канцлер Австрії підтримує поетапне зняття санкцій з Росії, якщо буде помітний прогрес у виконанні мінських домовленостей. Про це Себастьян Курц повідомив під час візиту до Москви. Він наголосив, що Австрія підтримує санкції як інструмент тиску на федерацію. Проте, на думку політика, необхідно йти курсом, який пропонував колишній голова МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Саме він виступав за скасування деяких санкцій проти Росії, якщо та виконуватиме пункти угод. Посли ЄС продовжили санкції проти оточення Януковича. Щоправда, у чорному списку поменшало прізвищ. Рішення Комітету постійних представників ще має бути затверджене Радою Євросоюзу та оприлюднене в офіційному журналі ЄС. Деталі у Раді Євросоюзу не повідомляють. Утім, за неофіційною інформацією, із санкційного списку прибрали прізвища Олени Лукаш та Сергія Клюєва. Дорожню карту законодавчого забезпечення угоди про асоціацію презентували сьогодні у парламенті. Йдеться про пакети з майже 60 законопроєктів щодо євроінтеграції України. Їх парламент зобов'язався ухвалити упродовж найближчих 2 років. Ці документи, за словами спікера, сприятимуть покращенню інвестиційного клімату і зроблять українську економіку прозорішою. Ці закони з різних сфер. Це із питань безпеки і оборони нашої країни. Це і з блоку енергонезалежності, з блоку захисту інтелектуальної власності, зняття митних перешкод та технічних бар'єрів у торгівлі, покращення інвестиційного клімату, захист навколишнього середовища. Ми налаштовані на максимально швидку інтеграцію. Порядок денний є амбітний, але глибоко переконаний у тому, що професійний склад комітетів і парламенту дасть можливість швидко рухатись для досягнення цієї цілі. Необхідно посилити наші зусилля для того, щоб впровадити угоду про асоціацію, яка також передбачає створення всеосяжної зони вільної торгівлі. Якщо ми це зробимо, то це справді змінить ситуацію в країні завдяки інтеграції української економіки до спільного ринку Євросоюзу. Українські підприємці втрачають свої прибутки через тиск силовиків. Про це на засіданні уряду, зокрема, повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Для боротьби з незаконними діями силових органів у Кабміні створять спеціальну комісію з перевірки випадків тиску на підприємців. До її складу, за словами Гройсмана, увійдуть представники малого та середнього бізнесу. Бізнес мені говорить про те, підприємці різного толку, різного масштабу, що їх просто замучили різноманітні правоохоронні органи і контролюючі, ну це говорить про те, що хтось паразитує, хтось заважає нам рухатись вперед. Тому їх треба просто виключати з можливості тиску на тих, хто працює, на підприємства, на підприємців. Енергоефективність в українських багатоповерхівках має покращитися. Про це повідомив віце-прем'єр з питань будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. Він презентував новостворений фонд енергоефективності. Основним його пріоритетом будуть ОСББ та приватні господарства. Модель роботи органу та його діяльність ґрунтуються на нормативах Євросоюзу. Для нас дуже важливо, що це не тільки підтримка Європейського Союзу через надання технічної допомоги в розмірі там 50-100 мільйонів євро, а підтримка на протязі 5 років. І результат, який ми ставимо, це будь-якої європейської країни, це мінімум 50 кВт на 1 квадратний метр енергоспоживання житлового сектору на рік. Законодавство, пов'язане з питаннями енергоефективності, є частиною загального законодавства Євросоюзу. Це стосується і розширення спільного торговельного режиму з ЄС. Програма енергоефективності передусім покращить умови для створення та розвитку бізнесу в Україні.
І, до речі, щодо бізнесу в Україні маємо потенційно непогану новину. Мільярд доларів заплатить найбільший у світі інтернет-рітейлер за стартапи з офісом в Україні. Amazon уклала угоду про купівлю компанії-розробника розумних дверних дзвінків, яка залучила 160 мільйонів доларів інвестицій. Такий дзвінок має Wi-Fi-підключення і камеру, яка дозволяє користувачеві, навіть перебуваючи не вдома, відстежувати відвідувачів біля дверей і спілкуватися з ними. Експерти зазначили, що ця угода може допомогти Amazon у боротьбі за ринок доставки до порога. Йдемо далі. Черкаси опинилися на порозі транспортної кризи. Власники маршруток вимагають від мерії погодити підняття ціни на проїзд до 5 гривень з 4. Ну, чиновники наполягають спочатку покращити якість та забезпечити електронний контроль пасажирських перевезень. Станіслав Кухарчук про ситуацію докладніше. Ранок, година пік. Черкащани їдуть на роботу. Хтось поспішає втиснутись в переповнену маршрутку, а хтось вирішує почекати менш забиту. Раніше було краще, а зараз порічали інтервали, і вони рідше їздять. Людей багато, з утра всі одіти, поки тяжко сідати оце час. Бачите, під'їхали, забиті. Пасажири постійно нарікають і на якість перевезень. Маршрутки часто ламаються, та й обслуговування бажає кращого. Попри це, перевізники вже місяць домагаються погодження мерії на підвищення вартості проїзду з 4 гривень до 5. Напередодні по обіді на знак протесту вони навіть забрали з маршрутів автобуси, а містяни по кілька годин мерзли на зупинках. Я не знав, чесно кажучи, для мене це шок, тому що ми тільки приїхали з Сміли. Нас висадили на вокзалі, ми вже 20 хвилин стоїмо, мороз, сніг іде. Через той демарш сьогодні в мерії зібрали нараду за зачиненими дверима. Влада вимагає покращити обслуговування в транспорті, задля контролю обладнати автобуси трекерами та перейти на електронний квиток. Перевізники ж вимагають підняти ціну на проїзд. На будь-які нововведення приватні підприємці йти не хочуть, запевняють Андрій та Юрій. Торік хлопці безплатно розробили спеціальну програму, яка б допомагала контролювати міські перевезення. Її зараз успішно тестують на комунальних тролейбусах, а от приватник які від неї чомусь відмовляються. Вони не хочуть, тому що це контроль. Буде всім зрозуміло відразу, скільки людей вони перевозять, скільки в них насправді порушень. Вони кажуть, що це не потрібно. Приговори власників маршруток і виконавчого комітету знову завершилися нічим. Представники перевізників не розуміють, чому влада не хоче підняти вартість проїзду. Нарікають, що з нинішніми цінами на пальне та запчастини можуть просто збанкрутіти, та ще й пільговиків доводиться возити. 17 категорій, 17 категорій. А людей не знаю, це ніхто його не рахував. Це можна в соцзахисті спитати, скільки в них таких пільговиків, і будете знати. Я не знаю. Міські чиновники чекають чіткого обґрунтування здорожчання проїзду, а власники маршрутів натомість заявляють, що запропоновані мерією умови для них неприйнятні. Перевізники сказали ні, ми працюємо до кінця тижня, потім з'їжджаємо з маршрутів. Аби з наступного тижня убезпечити місто від транспортного колапсу, комунальний тролейбусний парк вже готовий вивести на маршрути додаткові машини. Підстрахувалися і з перевізниками з інших міст, які попередньо погодилися надавати послуги за 4 гривні. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер», Черкаси. Четверо українців загинули внаслідок ДТП у польському місті Ополе. Напередодні ввечері автомобіль потрапив під пасажирський потяг на залізничному переїзді. Громадяни України, водій та троє жінок, які були в автівці, загинули на місці. Пасажири потяга не постраждали. Трагічне зіткнення сталося близько 19-ї години. Усі четверо осіб у машині загинули одразу. Поліція опитала свідків і зібрала докази на місці аварії. Про її причини говорити зарано. Рішенням прокуратури тіла загиблих відправили на аутопсію. Слідчі вивчають докази та чекають на результати розтину. Алкогольний рекорд у Львові. Водій, якого зупинили патрульні, керував автівкою у стані сильного сп'яніння. В його крові драгер виявив майже 5 проміл алкоголю. Це в 24 рази перевищує допустиму норму. Водій став винуватцем ДТП. Він не пропустив зустрічний транспорт і влетів в автомобіль на головній дорозі. Той ударив ще одну автівку. І за водіння на підпитку порушникові тепер загрожує штраф та позбавлення водійських прав. Я не пишу за глюм. Ви говорити не можете? 4,94, це є рекорд.
У Рівному в офіс лісівників, розташований поблизу школи, кинули бойову гранату. Боєприпас, на щастя, не розірвався. Його знайшли на вулиці саме тоді, коли школярі йшли на уроки близько 8 ранку. Про небезпечну знахідку повідомив перехожий. За годину вже вибухотехніки гранату знешкодили. Хто закинув боєприпас, наразі з'ясовують. В управлінні лісового господарства коментувати подію відмовилися. А в Сумах вночі рвонуло одразу дві гранати. Двоє невідомих намагалися підірвати тамтешній супермаркет. Близько четвертої ночі зловмисники розбили вікно магазину і жбурнули туди пляшку з займистою сумішю. А потім зірвали чеку з гранати, теж кинули їх у приміщення. Займання не сталося, вибух лише пошкодив обладнання магазину та товар. Ніхто не постраждав. Загальні збитки наразі підраховують. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне пошкодження майна». На даний момент достеменно невідомо щодо наявності камер відеоспостереження, проте безпосередньо відпрацьовується прилегла територія до місця вчинення правопорушення. Особі може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Тобто це особливо тяжкий злочин. Зима вирішила дати прощальну гастроль. Станом на її останній день у багатьох областях України снігопади, сильні морози та шквальні вітри. На дорогах ожеледиться, рух ускладнено, автівки застрягають у заметах. Рятувальники та комунальники перейшли на посилений режим роботи. Докладніше про ситуацію наші кореспонденти. На Сумщині за ніч випало понад 20 сантиметрів опадів. Зранку приміські автобуси не виїхали на маршрути в північному напрямку. Без електроенергії близько десятка селищ. На 1 березня на всій Сумській області спостерігатимуться сильні пориви вітру, які сягатимуть від 15 до 20 метрів за секунду. Також і надалі будуть сильні снігопади та хуртовини. На Харківщині рятувальники вночі витягли зі снігових заметів 10 автівок. У самому Харкові знову стався прорив на проблемній теплоцентралі. Мешканці кількох вулиць на Салтівці вночі були без тепла. Потім їх перекинули на резервну гілку. Перемети на дорогах досягали до 60 сантиметрів. На 6.00 утра у нас було 13 населених пунктів повністю і 7 населених пунктів було частично обесточені. Ну, найкрупніший населений пункт – це Альшани Дергачовського району, десь 2000 населення. Минула ніч виявилася безсонною для запорізьких рятувальників. Через сильні хуртовини на півдні області в сніговій пастці опинилося майже 90 автомобілів. Серед врятованих – 6 машин швидкої допомоги та одна породілля. Тетяна, а кого чекаєте? В Одесі сніжити почало по обіді, а на ніч синоптики прогнозують потужні хуртовини. Вантажівкам в'їзд до міста заборонено. У школах і дитсадках продовжили вимушені канікули. Отработок в вихідні дні у нас не буде. Весь матеріал буде уплотнен. І за счет цього уплотнення ми догоним програму. На Буковині сильні морози тримаються уже третю добу. Вночі стовпчики термометру опускаються до мінус 18, а в гірських районах подекуди до мінус 22. А от із чим є проблеми, так це з бурульками. Містяни бояться, а комунальники цим не переймаються. Тому активісти організували своєрідний флешмоб. У соцмережах пропонують виставляти фото найекстравагантнішої бурульки і зазначати адресу. Служби, які повинні цим опікуватись, констатують, що немає ліцензованих працівників. Ну а чим ми займались до цього? Може, воно і нічого нового, але однозначно піднялась тематика, воно на слуху. Люди вже принаймні підсвідомо будуть розуміти, що така небезпека існує і будуть пам'ятати за це. Поліцейські та рятувальники закликають не виїжджати на власному транспорті без нагальних потреб та не залишати припарковані автівки на узбіччях, щоб не заважали розчищати дороги. Богдан Вербицький, Андрій Анастасов, Світлана Шекера, Ольга Паламарюк та Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. «Beast from the East» – звір зі Сходу. Таку назву дістав сибірський антициклон, який приніс до Європи морози, снігопади та сильні вітри. Негода вже забрала життя щонайменше 24 європейців. Докладніше Світлана Чернецька з Лондона. Мінус 20 за Цельсієм і навіть нижче. Європа прокинулась у морозних обіймах звіра зі Сходу. Це абсолютно нетипова погода для тутешніх країн. Зокрема, на півдні Франції цієї пори зазвичай плюсові температури, а нині зелені пальмові гілки під білосніжним шаром. Для багатьох європейців такі краєвиди за вікном – неабияка несподіванка.
За все своє життя я не пригадую такої погоди. Тут ніколи не сніжило настільки. Сніг, бувало, падав, але щоб так багато і так сильно – ніколи. За останні дні від морозу загинули 24 людини, переважно безхатченки. У більшості центральноєвропейських країн щовечора проводять рейди і забирають людей з вулиці на ночівлю. А в Брюсселі навіть погрожують арештовувати тих, хто відмовляється їхати до притулків, щоб уникнути подальших смертей. Ми отримуємо дуже багато дзвінків від перехожих, які помічають людей, що сплять на вулицях. Ночувати просто неба і так непросто. А в таку погоду при мінус 15 поготів. По всій Європі ускладнений рух транспорту. Скасовують авіарейси та потяги, обмежують рух автомобілів. Зачинили школи та дитячі садки. У Британії попередили про перебої з електропостачанням та мобільним зв'язком. Ми прийняли рішення скасувати рейси, бо не хочемо, аби наші пасажири застрягли в снігу невідомо де без засобів для порятунку. Я особисто прийшла на роботу, втім вирішила, що школу відчиняти небезпечно. Хуртовини не вщухають, на дорогах перемети. Я просто не захотіла наражати на ризик колег та учнів. І така погода утримається до кінця тижня. Зазвичай сильні вітри над Арктикою стримують холодне повітря. Але стратосфера над Північним полюсом несподівано потеплішала, і сибірські морози понесло до Європи. Утім, для багатьох така погода – за щастя. У Римі влаштували масову гру в сніжки. Тут такого снігопаду не бачили вже 6 років. Для Великої Британії цей тиждень буде найхолоднішим за останні 5 років. А вже завтра на підмогу сибірському антициклону прийде шторм Емма. Він принесе ще більше поривчастого вітру та снігу подекуди з дощем. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Українська збірна сьогодні вирушає на 12-ті паралімпійські ігри до південно-корейського Пхьончхана. Урочиста церемонія проводів спортсменів починається саме в ці хвилини. Українці змагатимуться у 3 видах програми – лижних перегонах, біатлоні та гірських лижах. Змагання триватимуть із 9 по 18 березня, і до складу збірної України увійшли 33 спортсмени. Цьогорічна господарка Олімпіади Південна Корея передала олімпійський прапор Пекіну. Саме це місто буде столицею наступних зимових змагань 2022 року. Урочисту церемонію провели на найпопулярнішій серед туристів ділянці Великої Китайської стіни у містечку Бадалін поблизу Пекіна. А тим часом у Токіо вже готуються до літньої Олімпіади, яка відбудеться 2020 року. Організатори представили новостворені талісмани спортивних змагань. Це 2 фігурки, намальовані в стилі японських коміксів манга та розфарбовані у рожеву та блакитно-білу клітинку. Героїв наділили особливими рисами характеру та надприродніми уміннями. Польські фермери з Любліна вигадали, як за допомогою енергоощадних ламп не лише зберегти гроші та довкілля, але й збільшити врожай та прибутки. Докладніше далі в сюжеті. Сімейний бізнес по-новому. Цей потужний тепличний комплекс належить родині польських фермерів. Вони спеціалізуються не лише на вирощуванні помідорів, а й на впровадженні новітніх технологій в аграрному бізнесі. Це приємне кольорове світло випромінюють унікальні енергоощадні лампи, які вміють буквально пристосуватися до потреб вибагливої городини. Коли небо захмарюється, лампи поступово світлішають. Сонце виходить і вони тьмяніють. Так ми можемо імітувати схід і захід сонця, до яких звикли рослини. Розумні лампи також можна налаштувати на конкретну фазу росту рослини. Люблінські фермери стверджують, що фотосинтез та інтенсивність цвітіння залежить саме від спектру світла. Ми можемо регулювати спектр у кожній лампі окремо. На першій фазі він буде один, пізніше під час цвітіння і дозрівання інший. Такий собі all-inclusive – універсальна лампа, що підходить для рослин на всіх етапах росту. Отож, рослини найкраще квітнуть при зеленому світлі. При червоному у деяких зростає врожайність і збільшується вміст вітамінів. При синьому інтенсивніше відбувається фотосинтез. За таке піклування городина віддячує щедрішим врожаєм і ліпшою його якістю. Рахунки за електроенергію зменшилися вчетверо. До того ж, термін експлуатації такої лампи – до 14 років безперервної роботи. А ще їхнє випромінювання безпечне для людини. Раніше використання LED-технологій у теплицях обмежували через шкоду для людського зору. Проте ці розумні лампи бездоганно імітують природнє світло, тож очі не втомлюються і ніякого негативного впливу.
Тепер винахідники працюють над створенням цілої системи, яка збиратиме дані про вологість, рівень вуглекислого газу, температури і комбінуватиме їх з інтенсивністю освітлення, аби повністю контролювати процес росту рослин. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Квітучий сад посеред зимового Нью-Йорка. У місцевій оранжереї представили щорічну виставку живих квітів. Тут зацвіли понад 7 тисяч рослин. Сад створив бельгійський дизайнер. На продумування кольорової гами та поєднання квітів витратив цілий рік. Виставку відкриють для відвідувачів уже в суботу, а милуватися цвітом можна буде до 22 квітня. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.